Звичайно, Доха, де, до речі, крім змагань, ще було купа різних заходів, пов'язаних із олімпійським рухом. Відкрили антидопінгову лабораторію, дуже сучасно і наворочено. Тому от тут такий концентрована подія не тільки спортивного плану. Ну, але ми, звичайно, спорт передусім дивимося. І президент Міжнародної федерації легкої атлетики Ламін Діак також, звичайно, тут. Сергій Назарович у нас віце-президент, нагадую, цієї ж організації. Ну, а дивитимуться вони зараз, а ми з ними разом дивитимемося забіг на 110 метрів з бар'єрами. Забіг. Забіг, в якому у нас також є трійка минулого чемпіонату світу. І ось вона, ця трійка, почалася із Сергія Шубінкова, який фінішував третім у Москві. Девід Олівер на першій позиції. Головний фаворит сьогоднішнього дня, сьогоднішнього забігу. Ну і Райан Вілсон. Найстарший в цьому забігу, найстарший в цій компанії. Для нього медаль чемпіонату світу в Москві була справжнім божим благословінням, справжнім проривом. Він до того, він виходить, виграв відбір на чемпіонат світу у 2013 році. А до того він вигравав відбір і потрапляв у національну збірну в попередній раз, аж 2003 року. Уявіть собі, і навіть це був не відбір, а перемога в чемпіонаті NCAA. Тобто такий розрив дуже великий, і от нарешті він потрапив у збірну і цей шанс реалізував. Паскаль Мартіно-Лагар, французька школа бар'єрного бігу, пам'ятаємо Ладжі до Коре, дуже серйозна, і не тільки Ладжі до Коре, і Гарфілда Дарфіла, який зараз іще бігає, дуже серйозно. І от продовження, можливо, цієї школи, двоє братів. Мартіно Лагар, Тома Мартіно Лагар по другій доріжці біжить, фіналіст чемпіонату світу. Ну і срібний призер чемпіонату світу в приміщенні, 60 з бар'єрами там бігають. Паскаль Мартіно Лагар, у нас сьогодні тут друга доріжка Тома Мартіно Лагар, шоста Паскаль, Сергій Шубінков третя доріжка, четверта Девід Олівер, п'ята Райан Вілсон. Ну і Джеф Портер, обов'язково про нього згадати, він також такий ветеран, легіонер, гвардієць стартів, більше комерційних стартів, ніж в складі національної збірної, але тим не менше результат 13.08 заслуговує. Девід Олівер має четвертий найкращий результат в історії бігу на 110 метрів з бар'єрами. 12.89, правда, встановлений він був в 2010 році, але Девід Олівер минулого року виграв Діамантову лігу, як і 2010 року, і взагалі весь сезон виглядав дуже технічно при його потужності. Ну і давайте дивитися, як зараз він виглядає. І зараз також дуже класно проходяться усі бар'єри. Мартіно Лагар, той, що молодший, біжить на другу позицію. Біг на другу позицію, але її видирає Сергій Шубінков. Паскаль Мартіно Лагар фінішує третім у цілій групі суперамериканців. Залишає він за спиною Райана Вілс. 13.23 сезон бест для Девіда Олівера, але насправді зовсім не бест цей результат. Забіг не дуже швидкий. Зараз найкращий результат в сезоні належить Хансле Паршменту, найсильнішому ямайцю в цій дисципліні. І цей результат 13.14. І встановлений він був в тому ж таки Демоїні 25 квітня. Називався цей турнір Drake Relay, на нього часто будемо посилатися на початку сезону, оскільки він такий стартовий для якраз американсько-карибської частини легкої атлетики. Як все-таки технічно, незважаючи на свою масу, на свої антропометричні дані, біжить Девід Олівер. А близько був, до речі, Паскаль Мартіно Лагар до Сергія Шубінкова. Девід Олівер перед початком
перед, власне, стартом Діамантової ліги, перед стартом сезону вже такого офіційного, міжнародного. Тому що всі попередні старти все-таки локалізувалися або на Карибах, Ямайка, Кінгстон і Демоен, або... Демоен не Кариби, звичайно, але Америка. Або Океанія, Австралія. Більше Австралія, все-таки, де якраз літній сезон за великим рахунком закінчувався. Вже закінчився. 13-42 Паскаль Мартіно-Лагар. Не дуже швидкий забіг, як для початку сезону.